Створення комісії ініціював депутат Олександр Лещук. Він зачитав відповідне звернення до колег, у якому, зокрема, йшлося про стурбованість рівнян з приводу можливої техногенної катастрофи. Рівняни постійно спостерігають, що у підземному торговому центрі безперестанку тривають ремонтні роботи. Пов'язані з проривом гідроізоляції, виникають пожежі, відбуваються розломи дорожнього покриття та протікання підвалів театру. Крім того, завершується будівництво біля готелю «Україна» торгово-офісного центру, котрий побудований всупереч здоровому глузду, моральних норм та християнських традицій вищих хрестів Свято-Воскресенського собору, де проводять богослужіння дві найбільші православні громади міста. Міський голова Володимир Хомко каже, що про прогнози ясновидця теж чув. І щоб припинити поширення чуток, погодився створити депутатську комісію. Чому тріскає той асфальт, наприклад, там в тому місці, я знаю, бо я при будівництві пам'ятаю. Там є одне місце дійсно, де дуже тонкий шар асфальту. Воно ніяк не впливає на конструкції, але асфальт грає в тому місці. От виїзд в ту сторону соборну, як буде Несвітської. Я хочу, щоб депутати обстежили, облазили все підземелля і зробили нам об'єктивний аналіз. До комісії, окрім депутатів, увійдуть будівельники та представники контролюючих органів. Вони мають з'ясувати законність будівництва, технічний стан та можливості подальшої експлуатації будівель та споруд. Руслан Савуляк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».